Одразу скажемо, на полі Валентини Мордики села Аркадіївка Хмельницького району не буває неврожайних років, бо котрий із 78 сортів картоплі обов'язково вродить. Жінка радить усім прислухатися до її порад і саджати картоплю різну – ранню, пізню, білу, жовту. Словом, не класти всі яйця в один кошик, тоді й не доведеться бідкатися на неврожайний рік. Треба мати два сорти ранньої, два сорти середньої і два сорти пізньої. Наприклад, які? Ну, от з тих же самих, щоб ранню мати, треба мати кіранду. Воно ще називають його китайське чудо. Це з Китаю картопля. Оця от вона. Да, кажуть, що вона, да. Вона кожного року родить, вона смачна. На своєму гектарі поля з глинистим ґрунтом пані Валентина за 16 років випробувала вже десь 300 сортів бульби і вже добре знає, як який сорт себе покаже в нашій місцевості. Альвару я сажу, лауру я сажу постійно, кіранда родить теж безподобно, деліс родить, ну це вже з новіших сортів, а старих то ці родить, що в мене є белина така картопля, партньор родить гарно теж. Картоплю господиня розрізняє не тільки за зовнішніми ознаками, а й за смаком. Белоросу люблю, дуже її люблю. Оце вона, да? Да, от вона. Чим вона вам така гарна? Ну, вона смачна, її як зварити, її як жарити, як на п'юрешку її пустити до супу. Вона розвариста і дуже. І ще мені подобається лаура. Сама Валентина Пилипівна картоплю дуже любить, настільки, що ладна її їсти тричі на день і щодня. Звісно, стільки бульби, скільки родить її перевірені сорти, жінка і її родина з'їсти не можуть, тому продають. І обов'язково дають поради покупцям, як правильно картоплю вирощувати. Але інколи господиня дивує і навіть шокує споживачів новинками картопляної селекції. Скажімо, картопля незвичних кольорів – фіалкова наполовину, червона, помаранчева і насичено-чорнильного кольору. Втім, ростуть та дозрівають на її городі і інші дивні овочі. У мене багато ще всього на городі є інтересного, і я люблю, ну, все таке інтересне. І це правда. Крім фіолетової картоплі, жінка вирощує білі баклажани, жовті, чорні помідори та іншу дивину, яка потрохи заполоняє ринок та задовольняє смаки гурманів. Ой, на чорні взагалі бійка на базарі. В першу чергу забирають чорні помідори. Це оці. Тому, що вони чорні, чи тому, що в них смак інакший? Вони дуже смачні, ці помідори. А хто хоче більше дізнатися про завжди врожайне овочівництво, дивіться програму «Село і люди» наступного понеділка, де пані Валентина радо ділиться секретами успішного господарювання. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із Аркадіївки Хмельницького району для інформаційного випуску.